Нещодавно у Печерському кварталі номер 1 відбулось загорання сміття у сміттєпроводі внаслідок незагашеної цигарки. Ситуацію щодо пожежі прокоментував головний пожежний інспектор міста Славутича Ілля Литвиненко. Два рази вже виїжджав пожежно-рятувальний підрозділ в складі трьох відділень, мається в виду трьох автомобілів, для гасіння цієї пожежі. Небезпека виникнення цієї пожежі тим, що дим, який утворюється, він осідає в верхніх поверхах, проникає в квартиру і проникає до мешканців цих квартир. Особливо це небезпека йде у нічний час, коли людина цього може не відчути і, не дай Бог, привести до тяжких наслідків. Це отруєння диму, втрата свідомості, кома. А в яких кварталах найбільше небезпека? Постійна тенденція спостерігається, це Московський квартал, Єрованський квартал, Бакинський квартал, Чернігівський квартал. І постійно ті ж самі під'їзди, ті ж самі наслідки, ті ж самі причини. Щоб не траплялося, це, по-перше, треба, щоб самі мешканці цього під'їзду не були байдужими. Не байдужими до того, що до тих сусідів, які курять, да? Не боялися. Можливо, навіть якісь випадки зверталися до поліції. Другий варіант, найкращий варіант, я, на мою думку, все ж таки я прийшов, практика показує, порівняння з місто Чернігом, переходити на інший варіант викиду сміття. Це повністю відмовитися від сміттєпроводів, їх, іншим словом, заварюють, убирають ці контейнери і окремо створюють площадки для викиду сміття, більш сучасні, де є обмежений рух людей, де взагалі та людина не може потрапити до цих контейнерів, і, а де, відповідно, немає людини, там і менш є небезпека. Це безпосередньо вже, я думаю, на рівні міської влади міста Славутича. Мера, заступників, першого заступника мера. Можливо, вони це питання неодноразово піднімалося. Не знаю, чому воно якось залишається на такому рівні, невирішеному рівні. На комісії ТЕБ-ТНС також це не є актуальне питання, теж мені це невідомо, чому. Аби не ризикувати власним життям та життям інших людей, слід обачніше ставитися до гасіння та утилізування цигарок. Адже тільки ми самі відповідальні за наші дії.